Лот номер 5. Жіноча колекція ГЕС. В лоті буде 35 одиниць. На ГЕС у нас найкраща ціна в Україні. Чим більше лотів ви купуєте, тим буде нижча ціна. Градація цін вказана в описі під відео. Розміри в лотах різні, від XS до XL. Моделі повномірні. В лоті буде Total Look, тобто будуть сукні, будуть комбінезони, джинси, шорти, спідниці, блузи, футболки, майки, топи, боді і так далі. Моделі трендові. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте відео, яке ми відзняли раніше, і обирайте ідеальний лот для свого магазину. Джинсова спідниця в кожному лоті. Довга сукня, сукня в підлогу, анімалістичний принт. Футболки ГС Лос-Анджелес в кожному лоті. Футболки Лав також в кожному лоті, є по одній одиниці. Також в кожному лоті є 2 або 4 одиниці, це італійський бренд Just For You. В цьому лоті блуза, брюки Палаццо і майка. Лот номер 5 може бути ваш.